Відповідно реєстрації у нас присутні 11 депутатів. Кворум необхідний для проведення сесії є. Тому 65-ту сесію цього скликання оголошую відкритою. Перед оголошенням питань порядку денного, які у вас є, хочу повідомити вам, що 1 липня 2020 року з робочою поїздкою на Кіровоградщині буде президент України Зеленський Володимир Олександрович. За інформацією Голованівської районної державної адміністрації, президент буде у нас в Голованівському районі, який буде проводити огляд об'єктів, які увійшли до президентської програми «Велике будівництво». На території Голованівського району у нас два об'єкти – це Побузька загальноосвітня школа і Голованівський садочок. Поїздка запланована, станом на вчорашній день вона підтверджувалася, на сьогоднішній день інформації ще немає. Також ви всі бачили із засобів масової інформації, соціальних мереж, що вчора було звільнено голову Кіровоградської обласної державної адміністрації Болоня. Також планувалася приїздка і голови облдержадміністрації, але на сьогоднішній день інформації щодо візиту на територію нашого району очільників області та держави підтвердженої ще немає. На порядок денний нашого засідання винесено 13 питань. Всі питання у вас є. Основним питанням сьогоднішнього засідання, чому воно було призначено на ранковий час, це є затвердження рішень по встановленню місцевих податків та зборів, які необхідно прийняти та надати до нашої податкової інспекції з метою розрахунку вже державних податків та зборів для нашого селища. Є хтось зауваження, пропозиції та доповнення до порядку денного? Якщо зауважень, пропозицій та доповнень немає, пропоную прийняти порядок денний в цілому та проголосувати його як за основу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Перше питання. Про встановлення на території Побузької селищної ради ставок та пільг зі сплати земельного податку на 2021 рік. Всі питання були опрацьовані на профільній комісії. Зауважень та доповнень комісія не подала до проєктів рішень. Тому слово голові комісії. Я не знаю, будь ласка.
Значить, податки на 2021 рік залишаються всі без змін. Тобто ми там зробили два доповнення, одна зміна і одне доповнення. Одне доповнення – це по податку на комунальні підприємства, там просто випало це в нас якби із розгляду цього питання. І друге – це пільги на нашу церкву, там костюли, скрізь абсолютно нульова ставка, у нас було 0,3-0,5. По Україні скрізь це нульова ставка. Ми зробили також нульову ставку. Всі останні податки залишаються без змін. Все. На рівні 2020 року. Все. У нас впереді вибори. Пройде образування об'єднаної територіальної громади. Ви зараз роздаєте на 2, на 3, на 20, на 49 років. Потім це треба буде все переворачувати. Ваші повномочення... А так і так, я думаю, буде не дійсно, да? Так, думаю, не буде дійсно, тому що появиться новий этот самий. На які два роки ви хочете щось роздавати? Чи на три роки роздавати? Ну це ж больниця, Дімо. Це больниця. До виборів. До виборів, пожалуйста, давайте. Ми ж говоримо за больницю, це ж не то, що там. Це яка разниця? Це ж не персонально, частно комусь. Ви встановлюєте ставки. Само платить за квадрат. А як виборів не буде? А як виборів не буде? А ви вже сказали, що буде. Вже нічого не відомо, чи будуть виборів чи ні. Яка разниця? Ну давайте ще й больницю продати. Люди пороздавали землю на 49 лет. Садики отдали, больницы отдали, да, еще что отдали. Да, садик в аренду отдали, за гривну в год. Что это за аренда? Что это за аренда вообще? Так, шановні, які будуть пропозиції по даному питанню? Це стандартний ж договор. На три роки ми його продлювали раз, тепер другий раз. Я ж кажу, представилось би це часно якогось ліця, а це больниця і все одно і куди там її повишати. Куди там її повишати не буде. Там і так осталось, що там. Один цей. Коренів. Ні, не коренів. Одна скоро помощь осталась, і що там ще? І... Морг. Морг є. Больниця, вона є больниця, вона завжди буде больницею. Тому я вважаю, що садок. Було б це час на ліцо, було б якесь обговорення. Так, шановні, проектом рішення пропонується укласти додаткову угоду до договору оренди нерухомого майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ і міст області, укладеною між Побузькою селищною радою та комунальним некомерційним підприємством Голанівська центральна районна лікарня, а саме продовжити термін дії договору терміном на 2 роки 11 місяців. Інші умови договору оренди нерухомого майна не передбачені пунктом 1 даного рішення, залишаються незмінними. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Давайте або сесію, або розходимося. Шановні депутати, наступне питання нашого порядку денного. Укладання додаткової угоди до договору оренди нерухомого майна комунальним підприємством «Аквасервіс 07». Значить, так як комунальне підприємство «Аквасервіс 07» у нас юридично не закрите і не ліквідоване, воно діє без провадження своєї підприємницької діяльності. Для цього їм необхідна адреса, поштова адреса для провадження своєї діяльності. В зв'язку з тим, що договор оренди між «Аквасервіс 07» та Побузькою селищною радою на оренду одного кабінету закінчується, до нас звернулося дане підприємство з проханням також укласти додаткову угоду, продовжити договір оренди нерухомого майна спільної власності між Побузькою селищною радою та КП «Аквасервіс 07», так само терміном на 2 роки 11 місяців. А смисл? Підприємство юридично існує. Ні.
У нього має бути якась адреса, вони десь мають знаходитися для тої самої почти, кореспонденції. А хто чиститься директор? Козоріс. Виконуючий обов'язки начальника Козоріс Григорій Миколаївич. І що? Ну вони нічого не роблять, який штат. Один директор на 0,2 ставки для того, щоб підприємство збирало по борги. Ну, довги там дають всі. Розчитуватися з усім. А борги які? Хто їм платить? І через що? Через пасу, через карман, через що платить? Хто платить Атвасервісу 0,7? Якщо вони не платили при житті, то ж та сплачує. У нас при провадженні такої діяльності, як купля-продажа, переоформлення документів, оформлення спадщини або оформлення будь-яких інших документів, довідки не видаються без надання довідок відповідних організацій про відсутність заборгованості. Що я згодом щодо висити теж приміністу, поки воно не затере довгі, не пора. Все, голосуємо, так. Є необхідність обговорення даного? А що вони орендують? Один кабінет у нас одне стуло, один стіл. Вулиця Незалежності 5. Треба позовити договор, щоб... Ну так, щоб адреса не була. Ну як надовго? Так само на 2 роки 11 місяців. Є якісь зауваження, пропозиції, доповнення? Що зауважень, пропозицій, доповнень немає, проєктом рішення пропонуємо укласти додаткову угоду до договору оренди нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл та селищ міст області від 29.12.17 між Побузькою селищною радою та КП «Аквасервіс 07», а саме продовжити термін дії договору терміном на 2 роки 11 місяців. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались? А основные средства куда вообще делись? Какие? Ну, наверное, что проблемы были. Ничего не было, все. Основные засоби были. Селищна рада віддала Аквасервіс 18. Так, шановні депутати, наступне питання у нас про оплату та проведення робіт по благоустрою СМТ Побузьке, а саме косіння трави та мілкої порослі. Спільними зусиллями наших комунального підприємства, Побузького феронікелевого комбінату та додатково найманими працівниками у нас проводився покос трави та мілкої порослі на території селища, а саме дальній парк, парк Слави та територія нашої лікарні. Всі розходні матеріали, які були використані у проведенні цієї роботи, були надані нами для провадження. Побузький феронікельовий комбінат надав нам лише працівників для роботи, а ми забезпечували їх всіма необхідними засобами. Тому, відповідно до податкового кодексу, і так як зараз всі закупівлі здійснюються із оприлюдненням через систему ProZorro, нам необхідно прийняти рішення про оплату даних видів послуг. Про яку суму йде за мною? Сума йде в 19 тисяч. 19 тисяч на покос трави і мілки? Це було закуплено сюди леска, був закуплений бензин для наших дворників, які займаються проведенням благоустрою, були закуплені ножниці, ножовки. По чекам скільки там денег? Чеки є, що є? Ні, всі матеріали є, з податками з усім 19 тисяч. 19 тисяч на покос такої території? Мені легше знайти. 30 рублей стоїть квадратний метр покосити. 8 гектар територія виписана. Скільки квадратів парку? Не ж кажу, це больниця і парк. Ще не таке питання, якщо больниця в оренді, то чого ми косили траву там? Це територія на... як? Ну от больниця в оренді. Чого ми там косимо траву, коли больниця тоді? Ми косимо траву і в садочках, ми косимо траву і в школі, тому що це наша територія. А чого ви бюджетні гроші використовуєте не по цим, не по средствам? Чого вони там косять? Чого ви не косите іменно по Бужі, а потім остальне?
Бабуся коситься у нас? Ні, ви спочатку косили школу, потім ви косили больницю, а потім... Я приїжджаю, як ти хочеш. Так, так. Ви говорите 8 гектар, я розумію, там парк. Я би кожен день косю. В місяць в мене йде 20 кілограм бензина і одна масло. Територія не менше. Не менше, 19 тисяч. Скільки стоять ножниці, скільки це, де калькуляція? 19 тисяч це вообще це астрономічна сума. Ні, це нормальна сума. Ні, ну якщо платити практично тисячу доларів. Сума це нормальна, це даже занижена сума, ну в принципі. Занижена? Так. А чому ви говорите, занижена сума? Я участвував в покосі трави, я знаю, скільки у когось порослі. Це нормальна сума, це не... На робочому заплати, зараз будуть робити що. Зараз А тепер почитайте, в цьому році дощі, скільки разів. Збирали, цю територію, це з учетом, що приходить чоловік, це йому була і зарплата, і бензин, і масло, і косає. У нас теж було 4 чоловіка наняти. Їм теж і зарплату, і податки за них платили. Я би хоч не даю. Якщо давати конверті, то, звісно, так вийде. Якщо давати всю офіційну, то 19 тисяч. Ще в місті. А якщо зарплата, і скільки він косив? Це мало. Скільки він косив? Ну, то я скільки буду зберегти. Там же є, вони там так же не пропустять. Там же є документи. Парк косили 4 дня. Просто воно не прийдеться. Три дня лікарні. Три дня лікарні. Чотири дня парк. Ні, так діло в тому, що треба озвучувати не просто кошти. Тепер дивіться. Шановні, Павло, тепер ви розказуєте, комбінат надавав допомогу. Дмитрович. Людьми, так, а всі розхідні матеріали. Ну, розхідні матеріали, а зарплату то ви не платили. То ви порахуйте, що наших ще 5 чоловік, ще 6 ще наших працівників. Катушки, купляли ми диски, леску, бензин. Хорошо, ваші це посили працівники аквасервісу? І додатково наняті працівники. Скільки було додатково наняти? 4 працівника. 4 працівника на 4 дня? Скільки ви їм заплатили? Є документація, буде. Ми зараз, мова йде про те, що якщо ми погоджуємо, ми оприлюднюємо цей договір і віддаємо на реєстрацію на систему ProZor. Якщо така позиція, давайте не будемо косити парк, давайте не будемо косити лікарню. Наших 3 працівника, які 4 зараз є в аквасервісі, вони займаються цілими днями попусом селища. Уточнити, що таке косити парк, той дальній. Якщо ніхто не знає, косити – це просто ось по рівному косити, а там ще поросль, отакі ось як рука, треба повирізати було кущі, дерева там, які вже поросли отакого. Це я просто знаю. Я кожен день. Бо всі считають, що якщо косити, ви пойміть. Якщо просто слово давайте не будемо розводити демагогію. А якщо прибрати парк, то це зовсім друге. А роботи більше. Проєкт вирішення те, що завжди треба, не витрачати. І треба ставити. Шановні депутати, ставимо на голосування проєкт рішення щодо... Ви послухайте, віддають документи на систему ProZor. Всі люди можуть подивитися це в інтернеті, нема проблем. Виділити кошти в сумі 19 250 гривень на оплату за проведення робіт по благоустрою СМТ Побузьке, косіння трави та мілкої порослі Луганського району Кіровоградської області. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, наступне питання про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду фермерському господарству «Алекс». Значить, мова йде про складські приміщення Шестопал Олександр Анатолійович звернувся до нас із клопотанням про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею 2500 метрів квадратних для обслуговування нежитлового приміщення за рахунок категорії земель згідно з земельним кодексом. Значить, заявник звертається до нас із проханням про заключення договору на 49 років. Термін, який встановлюємо. Це його. Він зараз робить документ, значить, заплатить орендну плату. Звісно. Ну,
Ну, так на 49 це багато, тому що все може помінятися. Давайте я знаю, скільки там може. 15 от 5, ні, там іде від 5, 5. У мене є друге питання. Ми віддаємо йому в оренду. Віддаємо землю. Що він робить? Нічого. Сплачує податки, траву не косить. Він так, а він на сьогоднішній день взагалі нічого не платить. Він взагалі нічого. Він, а якщо ми йому не дамо в оренду, він так він і не буде нічого платити. Він не вбирає територію, він за нею не слідкує. Так. Яка може бути оренда? Це договором прописано. Так, якщо ми йому не дамо це в оренду, то він взагалі нічого не буде платити, як по сьогоднішній день не платить. Так правильно, якщо він бере в оренду, то він должен за нею слідкувати. Вона повинна бути чиста. Це що так? Він хоче взяти. Він хоче взяти. А нехай головні гроші в бюджет платить, то яка разу. Ні, правильно, нехай трава росте отака, головні гроші в бюджет. Головні гроші в бюджет. Віддати за покос трави. Головні гроші в бюджет. Говорите, ребят, у нас є інспектор з благоустрою, він прийде і штрафує його. Орендна плата плюс штраф. А зараз в нього нема, не оформлено. А зараз кого штрафуєте? Кого ви штрафуєте? Нема нікого. Да. Його не можна оштрафувати, бо в нього не взяла земля в оренду. Якщо він буде земля в оренду, то тоді його будуть штрафувати. А гаражі готові, що знесемо гаражі. Тоді виявити щось можна. Не знесемо, що ні. Ставте на голосування, Павлович. Шановні, давайте визначимося з терміном. Що 5 років або 10 таких? 10 років нормально. 5 років це мало. 10 років, є зауваження? Ні, це дуже багато. Максимум 5. Ну 5 це мінімальне. Ставте на голосування. 10 років. 10 років це якраз то, що треба. Так, шановні. Ставку можна і поміняти, якщо проєктом рішення пропонується надати дозвіл голові фермерського господарства Аріс Шестопалу Олександру Анатолійовичу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка розташована за адресою Кіровоградської області Голенський район СМТ Побузька вулиця Садова 34, орієнтовною площею 02519 га, в оренду терміном на 10 років для обслуговування нежитлового приміщення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Депутати. Також на адресу селищної ради надійшло клопотання від ТОВ АПК «Розкішна», те, що ви питали, Тимофій Мінілевич. Просимо надати дозвіл на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 49 років для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд хлібзаводу орієнтовною площею 0,42 га за рахунок земель запасу комунальної власності, вулиця Будівельна, 1. А як до цього проходили 20 лет, 10 лет. Ну, ні, ні. Ну, пусть платять за це время. На адресу ТОВ АПК «Розкішна» неодноразово були листи стосовно того, що їм потрібно оформити всі документи згідно законодавства, тобто виготовити договір оренди. Земельні ділянки, які використовувалися без документів, перелік цих ділянок також направлявся на запити прокуратури. Ми, виходить, роздаємо ці земельні ділянки, а кругом у нас просто є пустка. Там пустка віддали на 10 років, там зараз віддамо. Ви ж не розумієте, що якщо стоїть здання, то треба землю віддати, щоб за нього налоги платили. Вони не платять нічого в бюджет. Ви не розумієте, що таке бюджет, так? У Алікса є свої приміщення, на яких оформлено право власності. Вони просять землю під своїм приміщенням. Слава Богу, що вони просять. Так само хлібзавод. Він у власності. Земельна ділянка не оформлена. Просять викупити чи варити? Сергій Павлович. Варити. У нас продажу землі немає. А можна зробити так, щоб вони оформили ділянку, оформили цю оренду. Там ми наскільки дамо зараз, на 5, на 10, там, чи вони просять на 49, на 49 чисто. На 49 чисто. Люди хочуть легалізувати. Не поняв, знімемо маску, нічого не хочуть. Пусть спочатку почати документи, як вони зробили. Дігтяренко, він платить там оренду? Так. По-моєму, так. Хімчистка у нас оформлена? Вони, згідно Податкового кодексу, на даний момент звільнені від сплати податку, тому що вони не отримують прибутку.
Ну, це так. Да, я зверталася неодноразово на податкову, де податкова мені вказала саме на цей пункт, були розмови і... Пропозиція проєктом рішення надати ТОВ ПК «Розкішна» дозвіл на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 5 років для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд хлібзаводу, орієнтовною площею 0,42 га за рахунок земель запасу, розташованої за адресою вулиця Будівельна 1, СМТ Побузька. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Так, шановні, наступне питання, питання порядку денного у нас закінчені. Переходимо до питань обговорення. Значить, нам необхідно... І ми пропонуємо винести на обговорення питання про затвердження тарифів на вивіз твердих побутових відходів. Значить, я зараді можу категорично. Ні, там такої цього. Шановні депутати, значить, дивіться, питання для обговорення. На минулій сесії, значить, на позаминулій сесії ми з вами це питання обговорювали щодо затвердження тарифів на вивіз твердих побутових відходів. Значить, пропонувалося тариф у нас 27 гривень 30 копійок для населення. 27.30 у нас. 26. Потім на виконкомі було запропоновано, щоб підняти до 30 гривень для населення. Після звернень громадян ми передивилися і зменшили на 27 гривень. Це приватний? Ні, Тарифи були запропоновані в розрізі 27.30 і 31.85 і винесені на виконком. Виконком, обговоривши ці питання, зважаючи на те, що з 1 липня буде підняття мінімальної заробітної плати, запропонував одразу збільшити тариф, щоб потім знову його не переглядати через місяць, збільшити тариф до 30 гривень 24 копійок для населення, 35.28 для будинків приватного сектору та 252 гривні для інших організацій. Відповідний розрахунок тарифів був оприлюднений відповідно до законодавства в засобах масової інформації. Протягом терміну, встановленого законом, надходили до комунального підприємства скарги та зауваження щодо перегляду тарифів. І на сьогоднішній день от ці цифри, які озвучили нам представники комунального підприємства, вони пропонують переглянути ці тарифи і все ж таки зменшити з 30 гривень 24 копійок до 27, скільки там було, Вікторе? 27.30. І 35.28 для 81.85. І для інших організацій 227.46. Тобто ця інформація вам для відома, для обговорення, і ці нові вже цифри переглянуті будуть винесені на рішення виконавчого комітету на засідання. То ці цифри зроблені вже з учетом повищення мінімальної зарплати, да, чи ні? Так. Да. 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 27 у нас учора. Це буде не сесія приймати, а виконком. Це на сесії. Виконком тільки може рекомендувати. Приміняє сесію. Ми написали листа з того, що у нас поступили скарги від 35-го, 41-го будинку. Ну, жителі приносили. Що не згідні з тим тарифом, що ми оприлюднили вісно. Голова не працює. Ми відреагували, перерахували, там щось врізали, ну, менше воно не може бути. Я вже взяв папку, щоб ви розуміли, це всі талмути, це оце, що вписують ви, депутати, що акти не на проживання людей. Я вчора просто подивився в двох папках, тут я нічого нікому не хочу погано сказати, але тут пишете, навіть людина в санаторій їде, вони приносять на місяць, розумієте? А потім вони забувають це повідомити, а воно вже в комп'ютері. Знаєте, і в нас виходить ось тут фактично 1003 людей населення. Виїхали. Скажи, скільки зареєстрованих, а скільки в нас нарахування йде? Ну, нам як далися в селищній раді, проживаючих по даних 8499, зареєстрованих 5474. А у нас, по наших даних, начисляється на сміття 4955.
це частний сектор і багатоквартирний, це раз. Ні, я розумію, проживає людина прописана і вони, звісно. Ну вона може бути тут прописана, але просто не проживає. Правильно, ми на ці заяви говоримо, що люди... Їх або передивлятися зараз треба, щоб десь чи депутати опять те, що підписували, бо написали, ми уїхали в Польщу, вже з Польщі багато хто повертався, люди сидять вдома. Так само здав квартиру пан Буцик, який не реагує ні на що, йому по барабану, у нього живе 5 людей. Оце мене цікавить. Договір він не заключає на обслуговування будинку. За мусор вони не платять. Це до мене просто в письменній формі заява є. Мешканці театральних 5 звернулися, тому що вони за них не хочуть платити. І таких дуже багато. От вони отут є, що їх немає, але вони по факту всі вдома. Ми виносимо це питання, щоб депутати чули, приймали якісь рішення, чи разом приймати рішення, ходити в кожний по своєму участку, передивлятися, хто в яких квартирах проживає. Це дуже важливо. Ви ставите списки на кожному часу. Військово є акти. І ці акти депутати кожен свій перепровірюється. Проживає на сьогоднішній день чи не проживає. Ми передивилися норми прошлим роком, взяли статистичні дані проживаючих, взяли норму за рік. Прокурор, тобто в нас норма вирішена на одну людину. Я не голосував за тебе, йди до свідання. Ні, то там дійсно всі вирішувалися. Якщо ви захочете зараз вирішити, дайте нам списки кожному депутату. Ми зараз сядемо, виділимо людину, яка розбере списки. І все, і ви підете по цих людях і будете продивлятися, хто проживає, хто не проживає. Дійсно сусіди, наприклад, якщо в мене, допустим, там не проживало, я подала акт, не проживаю. Тут же спитали того, уже є, проживають, так, проживають. Все, депутат відмічає, що так, вони повернулись. Сусіди, що підписуються, я не обов'язково буду йти в квартиру їхню. Прочитайте, прочитайте, може тобто, тут ізначально йде підпис сусідів, а потім депутат. Тобто, якщо люди не проживають, сусід підписує, а не проживає. А якщо прийшли квартиранти, чого сусіди чи депутат і не приходить? Вибачте, в цій квартирі проживають. Тобто, повинен бути якийсь інший документ, який протирічить. Тобто, цей ми перечеркуємо і починаємо, що в цій квартирі проживає. Ніхто не повідомляє, що людина проживає. У нас цього питання немає. А якщо людина, я ж кажу, підписали, через місяць люди приїхали з Польщі. Бувають з Польщі, шлють документи, ми знаходимося в Польщі. Але, вибачте, люди повертаються з Польщі і вони не повідомляють, що ми приїхали, ми хочемо добросовісно там, ну кого нам обв'язувати. Ми теж не встигнемо всіх ходити кожен день, провіряти, хто прийшов за сміття, проживає чи не проживає, нараховувати їм на це сміття чи не нараховувати кошти. Поняли, задачу поняли, да. Всі поняли. Я в тому, що теж оце обґрунтована ціна. Оці, що зараз ми оце виносимо. Це при 100% сплаті. При 100% сплаті, це я тільки що сказав. Ну, у нас і 100% нема, тому що це теж... Якщо я візьму вам, за прошлий місяць було нараховано 69 тисяч. 69. Сплачено 59 300. З яких ми повинні заплатити 20% НДСа. 49 чимось тисяч там мене остається. 49 тисяч, вибачте, додає мені 60 тисяч ПФК, і в мене ще не виходить, щоб я заплатила навіть, це не вчитуючи заробітної плати, ГСМ-ки, нічого, щоб я виплатила просто людині за те, що людина приїжджає і вивозить сміття. У нас і ПФК перестане це давати, тому що може, обіцяли, ну десь в пределах 30 тисяч. Це після того, як я був в нього з 30 гривнями оцими, що ми ходили, Денис Вікторович ходив, він сказав переглянути, ми може там 1030 оставимо, може, бо їх врізали бюджет наверху там, взагалі там, ну, це обладінного фонду. А як сказали, що левого частка йде на сміття, вони не мають більше змоги допомагати комусь другому. І воно до цього дійде. А дешевше, ну не може бути. Що тут зробити? 16 гривень. Мусорка їздила кожен день, як раніше. Без сроки мороки.
тому що нам, і ми маємо право піднімати ціну раз на рік. Тобто це зараз ми дійшли до 6 місяця, дотягнули до того, що у нас виросла заборгованість по освіті. Ми дотягнемо до нового року, з нового року у нас підніметься, ви ж розумієте, мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум. З нового року він нам виставить новий договір, і 5 пів року оцих ми будемо... Володіна допомога від ППК. Зараз ми її вже не враховували, тому що її сьогодні є, завтра її не буде. Нам вже 20 разів це напоминає. Тобто хватить ці гроші помощі кидати в цей мусор. Може щось зробили для посольства? Лена Шамара була у нас, це ж опять же, вона директор фонду. У нас що стало? До августа місяця ми можемо взагалі в ноль вийти. При всіх отут на адмінкомісії був розговор. 194,83. 194,83, це не габарит, а за розраховане на 117. Різниця де? 131,19. Павлович, ви ж знаєте, що Богопристань нам давала добро. Так, почали розробляти те, що ви розказуєте, я вам зараз озвучу. Почали розробляти проєкт. Значить, почали розробляти проєкт. Я завез документи в Ніколаїві, я не пропали там, да і все. Чого ви розказуєте? То, чого не було. Так, треба хоча б в Ніколаїв роз'їздити, то і все. Давайте я поїду. По-другому нічого не знаю. Брали документи, завезли і все, і з Харцами. Ви обиділи Олеговича, Олегович ушов, да і все, і Харцов нету. 4,8 гектарів під полігон. Значить, на сьогоднішній момент ті 4,8 гектара там віддані, вже розмежовані під АТО, роздані. По-друге, що, якщо ви не знаєте, я вам скажу, що на сьогоднішній день будівництво полігонів для складування побутових відходів заборонено. Нове будівництво. Не прошу поставити установку. От зараз мова йде про придбання сміттєсортувальної якоїсь лінії або станції. Сергій Павлович, а як земля на щот кладбища? Последні вопроси, я ушла. Значить, земля на щот кладбища, проведено інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення Довопристанською сільською радою. Значить, власники паїв, які визначені є, з ними проводилася розмова. На сьогоднішній день їм запропоновано зробити обмін своїми земельними ділянками. Так як мені сказав Сергій Миколаївич, він спілкувався з усіма трьома власниками по периметру нашого кладовища, вони думають. Це буквально розговор двох тижнів назад. Є інвентаризація проведена, завершена, у нас є можливість зробити обмін земельними ділянками, але на сьогоднішній день з власниками проводиться робота. Скоро буде зима, будемо хоронити по тому, що порито, я говорю це раз. Це перше, міста нет. Второе. Хто допоможе викосити на кладбищі, бо я там умерла, просто умерла. Прошлий год хороший чи хреновий Богдан Олегович, ну він під моїм руководством, і я з ними два чоловіка, Юрій Дмитрович, не дасть брехати, ми все скосили, як то кажуть, за спасіба. Одна єдина жінка дала 100 гривень лічно мені в руки, я віддала Ігорю Босивка, купити собі хоч води. Ми все викосили. У середу я зайшла і впала. Що будемо робити? Дерев'я робить на воду. Ми в цьому році вже це тут повостали і вдоль забору вкосували трохи. Давайте суботник зробимо. Скоро день металурга буде. Суботник – це совєтський призвіт. Надо просто людей наняти, дати їм грошей, нехай вони зроблять. 19 тисяч. Місячних здовкілля. Там більше піде. 19 тисяч, господи. Ви дозволите поставити два косаря, щоб ви досить. Шановні, ви не забувайте. Ряди прокосити багато не треба. Ряди не треба багато. Пару тисяч – це закриє повністю вопрос. Ви не забувайте те, що ми офіційно не можемо наняти людей. Ви офіційно не можемо. Тому що у нас документи на фронті. Можете договор з людиною заключити. Ні, договор ми можемо заключити. В договорі що вказати? Що вказати? Де? Чого? Кладбище в нас. Кладбище не наше, на нього нема документів. Добавити сюди до 19 ще по-моєму. Давайте так, в мене питання. Офіційно ми не можемо, тому що колись була в нас ситуація, як ви пам'ятаєте, я озвучував, і по 130 статті, хто приходив, отработчики до нас. І ми тоді направляли їх на парк і на кладовище. Потім приїхала перевірка і сказала, де вас працюють. Прокурорська перевірка тоді була, де вас працюють люди. Кажу, один в парку, один на кладбищі. Поїхали, подивимося. Приїхали туди, він каже,
Що він тут робить? А ну це ж наше кладбище. А це яка територія? Миколаївська область. А у вас є документи? Нема. Нема. Пожалуйста, будьте добрі, постанова про порушення. Так, ну давайте думаємо, як там зробити, як хочете. Я буду ходити з тими косильщиками і показувати, ну, ряди, я просто якщо тут. Павлович, то якщо ряди, нас... Ряди, там то якщо є... Зробити, чекай, зробити. Там ще рубати треба. Якщо є кошти, і можна до цих 19, як дала пропозицію Людовна, додати, то може додати більшечко, та щоб ще й порубали там ті ряди, повернути. Ну я прочитав то, що відповідь була, то відповідь вона понятна, що задолженість, грубо говоря, і що рест не включає світ. Так. Як рішається це питання? Значить, на сьогоднішній момент є договірні відносини між двома юридичними особами. Товжилсервіс і Кіровоградська енергопостачальна компанія. Ми пропонували і просили, щоб Жилсервіс відмовився від тих точок обліку, які вже відійшли від нього. Будинки, які відійшли, щоб вони відмовились від цих точок обліку, як Васерець їх взяв на себе і заключив договір і почав оплачувати. Значить, Обленерго нам чітко сказало, поки не буде погашена заборгованість, ніхто ніяких відключень, ну, передач робити не буде. Пропонували варіант, навіть такий варіант, щоб ми взяли разом з боргами. Тобто, якби так би потихеньку випустили. Тож Обленерго цей варіант, спочатку вони ще більш-менш розсматривали, зараз вони сказали ні. Тобто, якби такий варіант не проходить, тому що ці дві різних юридичних особи, вони не являються правонаступниками. Тому, поки не буде погашена повністю заборгованість за використану, вже навіть за ті предоплати, які там виставлялися, вже є домовленість з Олею Миколаївною і з Кіровоградським колосом, що предоплата не буде. За використану електроенергію погасіть. І ми напишіть заяву про відмову від точок обліку, щоб Жилсервіс, щоб витягнув їх із свого переліку. Тоді, будь ласка, ми передаємо на аквасервіс і включаємо його з нульовим тарифом. Ну, якби з нульовою точкою. Я зрозумів. Сергій Павлович, там переплата йде по світу. Я це Ольги Миколаївні, я ж їй показував. Вона каже, в кінці року я ці гроші вам там останні два місяці не будете платити. Там переплата йде за світ. Ми просчитали цю переплату з пшеничним. Но раз ні в какую, він все одно требував предоплату і предоплату. Дивись, кожен місяць там, грубо говоря, платилося 24-25 тисяч, а використовувалось приблизно 17-15. Остальне вони його і не можуть продати, і не можуть не це. Я не знаю, що якщо є, дивіться, таким чином, я, допустим, ви можете забрати. Я не чув, допустим, я не чув цю переплату. Якщо є, я лично це займався. Є документ. Давайте платежку. Уже плату убрали. Закрили на май місяць. Це охрена, щоб керував і предоплату керовограді. Тоді надайте, пожалуйста, нам цю копію документів. Тебе немає, ніде не осталось? Я все ж передав. Ти по факту. Богдана должно бути цей самий день закупити. Передзвоніть зараз, щоб всі чули. Богдана должно бути. Богдана звірка должна. Перенаплата зимою. Він обіцяв, що ми зробили з 20-го на 30-го. З 30-го число послідчого. Я предлагаю, що там, по заробітку, перезвілами, але в кінці року вони тут було, це гарантія, що вони їх повернуть. А це тут я не знаю, як ці працювати. Ні, та справа в тому, що вони зараз ці теж... Сверху ми робили. Зараз вони теж не йдуть на те, щоб з лугами. Я ж теж за світ питаю. Значить, дивіться, є на сьогоднішній день... Павлюка Ніболоцького спитав, він знає, що по світу робить. На сьогоднішній день є у нас, люди роблять... Вивезти свої квартири... Я так і зроблю. Ну то це так ми всі і зробили. Я так і зроблю. Ну а що робити? Поки так. І ти гуляти 5 чи 7 гривень і... Отакого. Ні, приблизно п'ятиэтажка 60-70 гривень. Правильно, 5. Я считаю, на свій під'їзд вместе з прожектором, то десь 40-45-50 це приділо. Скільки? 4 этажа? 5. Ні, 60-70 гривень. Ну, де тих 10 гривень більше. У мене ще плюс. Ну я считав 12 часов. Ну, у мене ще плюс прожектор. А вони взагалі датчик поставили. Юра, включився. Датчики в мене стоять. Заходиш, вибіж, світ включився в під'їзді. Датчик за рух, на движення датчик і все. Там навіть менше буде. Воно ще менше буде. В хату ти зайшов.
Якщо ти з п'ятої етажа йдеш, спускаєш. А ставлять це двоє? Марилі Времені. Перелив времени на кожному этаже кнопку. Можно. Шановні депутати, значить, вся інформація. До нас в селищну раду надійшла звернення від жителів селища з вимогою, щоб селищний голова на громадських зборах проінформував населення про виконання програми соціально-економічного розвитку і культурного розвитку та використання бюджету нашого селища. Значить, є у нас звернення, є підписи людей. Але відповідно до закону про звернення громадян не було надано адресу, на яку надсилати відповідь. Тому відповідно цього закону письмова відповідь надіслана першому жителю, який є у списку про звернення. Значить, Гримач Ірина Анатоліївна. Значить, на сьогоднішній день звіт готовий. Я готовий прозвітувати про використання бюджетних коштів. Але всі ви знаєте, що продовжено умови терміну дії карантину. І який період? Вони там просять. Там тверед немає, в мене є ось готовий звіт за 18-19-20 роки з використання цих коштів. Цей звіт буде оприлюднено на нашій сторінці у Фейсбуці, цей звіт буде оприлюднено на нашому сайті, який зараз завершується розробка вже сайту, офіціального сайту Побуської селищної ради. В зв'язку із продовженням дії карантину та заборони громадських зібрань більше 50 чоловік, провести збори неможливо, тому звіт буде наданий в електронній формі. Якщо буде необхідність, буде записано відеозвіт. І при завершенні обмежувальних умов дії карантину обов'язково буде проведено звіт голови селищної ради, депутатського корпусу та виконкому за їх діяльність за їхню каденцію. Це буде проведено в будинку культури відповідно до всіх норм і законів. Тому на сьогоднішній день, я думаю, можливо, сьогодні до кінця дня він буде повністю вже оформлений, тому що він половина написана від руки, офіційно надрукований і оприлюднений, і ми його оприлюднимо для того, щоб... Тому що виникла така ситуація. Багато хто бачить, і зараз ні для кого не секрет, система ProZorro, всі закупівлі через державний бюджет проходять у нас через систему ProZorro, яка перевіряється контролюючими органами. Якщо раніше були у нас виставлені, скажімо так, була, рівні... Яка була сума, що можна без тендеру? До 50 тисяч – це закупівля товарів та послуг, і виконання робіт. Більше 1,5 мільйона – це надання чи виконані роботи. Значить, на сьогоднішній день, з 19 квітня 2020 року, абсолютно всі процедури проводяться в електронному режимі. Тобто подається заявка на платформу, і платформа вже сама автоматично визначає переможця чи надання, чи надавача цих послуг, чи товарів. Поздно прийняли закон. Значить, також відповідно з 19 квітня. Лучше поздно, ніколи. Да. Також відповідно з 19 квітня вже оприлюднюються договори, які були заключені, кошти, на які були передбачені. Договори оприлюднюються на весь рік, так як тендерна процедура. Є орієнтовна сума, вона оприлюднюється на ProZorro, і потім, згідно акту виконаних робіт, оплачуються роботи там, чи товари. Сума, яка залишається невикористаною відповідно даного договору, повертається в бюджет на загальний рахунок. Новочасно з вами робити та спосіб. Спонсорська допомога за участь. Да. На сьогоднішній день є у нас домовленість, і ми будемо виділяти з бюджету 100 тисяч гривень на проведення цих робіт. Буде у нас надається спонсорська допомога з боку ПП «Люшнівата» і спонсорська допомога з боку Побуського фірмі «Крива комбінат». Тобто разом спільними зусиллями, в нас просто ці кошти були вже закладені на початку року в бюджеті на проведення ремонтних робіт. І договір буде складатися з двох частин, це закупівля товарів і закупівля послуг. А чого тендера не було, якщо не було в бюджеті? Тому що більша частина коштів у нас іде спонсорські.
Бо це буде так. Тендери будуть з 1 июля. А до 1 июля можна до 50 тисяч. Ну що Кабінет міністрів розрішив роботу кінотеатру з 2 июля. А при чому Зеленський самосвод нахрен не нужен? Куди не приїхав? У нього такого. Значить, да, для того, щоб усунути ці всі розговори, які ходять по селищу, асфальт ставиться не того, що приїжджає Зеленський. Це було заплановано ще 2 місяці назад, але не було нормальних погодних умов і коштів не було. Да, на сьогоднішній день запустився завод, феронікельний комбінат також вже передбачив ці кошти. Ну, корупціонер. І асфальт вас тебе коштує. Ну, на колесо. Да. Значить, роботи по людям порішовані. Роботи по ямочному ремонту будуть проводитися у нас по вулиці Садова, вулиця Шкільна, дві вулиці Театральних, вулиця Першотравнева, Пирогова, вниз до гаражного кооперативу «Металург». Вулиця Незалежності. Вулиця Миру, П'яточки. От і, да, ну і... А будівельна, ні? По селищу. Будівельна окремим рахунком, піде окремим цим, тому що там треба повністю капітальний ремонт. У нас є, ну, якби є домовленість про проведення ямкового ремонту вулиць. А яка стоїмость взагалі? Так, все, Сергій Павлович, робот? Так, значить, значить... По об'єму? По факту. Да. Роботи будуть зроблені по факту. Ну, оплачуватися. Ну, а як ви зі тендера проводите ці роботи? На спонсорські гроші йдуть. До 1 июля, тому що? Да. Нас в основну частину... 1 июля вже не можна буде. Так, Павло? Хорошо. До 1 июля, потім вже все. Ну, да. Так хто вам сказав?